ganz kurz. Ja. Ну вот теперь работа на лапах Виталия. Тут все набагато інтенсивніше і швидше. Відбувайся. Добре попрацював тренер Соліс у своєму таборі, скинув він вагу зайву. Ну ось робота Віталія. Скандальний Ахмед Онер, промоутер кубинця, чомусь там посміхається, дивлячись на те, як працює Віталій. Ну, подивимось, як він буде посміхатись після поєдинку. Ну, у нас Майкл Баффер викликає у ринг претендента Одланьєра Соліса на прізвисько Ла Сомбра, що перекладається як тінь. Кубинця чудова, просто блискавична аматорська кар'єра. Він ніколи не програвав на великих аматорських змаганнях. В його активі золото Олімпіади 2004 року, три золоті медалі чемпіонату світу. Але більше всього вражається дві перемоги над легендою аматорського боксу Фелексом Савоном. Двічі він перемагав цього боксера, один раз програв. Це багато про що говорить. Але як сказав Віталій, професійний і аматорський бокс все ж таки дві великі різниці. І він і цю різницю продемонструє сьогодні у ринзі. He is a three-time world champion. He is the reigning and defending WBC heavyweight champion of the world. Діючий чемпіон світу за версією WBC. He comes to the ring ready for his victory. Ну а тепер вихід Віталія. Solis, du bist ein guter Boxer. Solis, ти чудовий боксер. Solis, du willst meinen Titel? Solis, а ти хочеш мій титул? Solis, forgive us. Соліс, забудь про це. Ми бачимо знамениту будівлю Кьонський дім, на верхівку якої піднявся Віталій в рукавичках вдарив у гонг. Thank you.
coming to the ring, Dr. Eisen Faust Vitaly Klitschko! Сталевий кулак Віталій Кличко виходить на 44-й бій у своїй кар'єрі. Десятий раз сьогодні на кону буде стояти титул чемпіона світу за найпрестижнішою версією WBC. Сьомий бій після повернення у великий ринг для Віталія. Пам'ятаємо, що в останньому поєдинку Віталій Кличко переміг Шенона Брікса, якому якимось чином вдалося пройти повну дистанцію, пропускаючи неймовірно жорсткі удари. Він все це витримав. А сьогодні Віталій буде намагатися все ж таки покращити свій коефіцієнт дострокових перемог. Як завжди, зосереджений Віталій. Ну що ж, все готово до початку поєдинку. And the millions watching around the world. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Fighting out of the blue corner, wearing red with white, officially weighing in at 112 kilos. Since capturing Olympic gold in 2014, ну а тепер послужний список Віталія. У 96-му році розпочав професіональну кар'єру. 43 поєдинки, 41 перемога, 38 перемог дострокових, ну і дві поразки через травми. The reigning, defending WBC heavyweight champion of the world, Dr. Eisen Faust Vitaly Klitschko. Перед ним вдруге в його кар'єрі колишній олімпійський чемпіон. Першим був, як ми пам'ятаємо, Ленокс Льюіс. Не дивиться в очі кубинець, він не робить цього зараз, і він не робив цього і перед поєдинком, на передматчових прес-конференціях. Він просто відвертав свої оченята куди завгодно, але тільки не в очі Віталію. Перший раунд. Дуже цікаво, як поведе себе Ланьєр Соліс, як він буде працювати першим або другим номером. Поки що центр рингу займає Віталій. Ну, насправді, багато хто вважає кубинця найсильнішим супротивником з усіх, кому можна було б підібрати сьогодні для Віталія. І з цим важко не погодитись. Оце сам Віталій казав. Однією з головних проблем для українця має стати швидкість. Ласомбри. Так, можливо, в нього немає такого достатньо потужного удару, щоб як слід зворушити Віталія. Дальньої дистанції Віталій працює.
Це зрозуміло, але справа в тому, що не дивлячись на те, що Ланьєра Саліса зріст 1,87 м, набагато нижче, але при цьому розмах рук, згідно офіційних даних, майже такий же, як у Віталія. То на дальній дистанції він може не поступатись. Закінчується перший раунд. Поки що не дуже активно себе поводить кубинець. Декілька разів відмахнувся. Вже продемонстрував свої якості. Що це було? Короткий такий непомітний удар, але на підлозі опинився Ланьєра Саліса. Наскільки важке падіння, як вам це подобається? Ніхто цього не очікував. І що? Невже бій закінчено? Майже не може стояти на ногах. Просто сенсаційна кінцівка цього поєдинку. Дуже незадоволений Віталій, бачимо його реакцію. Він просто не вірить, що Ланьєра Саліса знаходиться у важкому стані. Ну а ми можемо розраховувати тільки на повтор з різних ракурсів. Тільки так ми можемо дізнатися, насправді там був сильний удар чи ні. Так, ось цей удар правий. Ну нібито просто зачепив голову кубинця Віталія, але цього вистачило. І ми бачимо, наскільки погано тримає удари от Ланьєра Саліса. Ну, тут важко його звинувачувати у якійсь симуляції. Просто на відході пробив Віталій і все. Бій закінчено. Ще раз дивимось. Ось цей правий у голову і все. Бій закінчено. Ну, насправді, я ось, дивлячись на це падіння від Ланьєра Саліса, згадую бій Віталія проти Хербі Хайда. Там в якійсь мірі схожа ситуація була. Також здавалося, що не було потужного щільного удару, але цього вистачило для Хербі Хайда, в якого навіть кров з вух полилась. Бачимо засмученого промоутера кубинця Ахмета Онера. Він вже не посміхається. Це просто була жорстка сталева рука Віталія Кличка, який покращує свій коефіцієнт нокаутів. Так, зрозуміло, що він теж незадоволений. Він не хотів такої перемоги. Незрозуміло для багатьох. Разом зі своїм братом Володимиром, кращим супервагулком сучасності. Ленекс Льюіс перед цим поєдинком казав, що він просто вражений, що Віталій в такому віці продовжує виступати і так легко перемагати усіх своїх опонентів. Ну, а тут у братів фотосесія. Що, все швидко закінчилось, весь світ і переможе. Але так швидко для нього все це закінчилося. Один, здавалося, не найпотужніший удар Віталія, але дуже точний і достатній для кубинця аспектів. Бій міг тривати 12 раундів, а могло закінчитися так все, як закінчилося. Ну що, схоже, що на останній секунді це сталося, на останній секунді першого раунду. WBC Heavyweight Champion of the World, Dr. Eisenhaus, Vitaly Klitschko! Uh,
Ну що ж, захищає свій пояс чемпіона світу за версією WBC Віталій Кличко. 42-га перемога, 39-та нокаутом.